ранку усім, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини. У студії працює Богдана Сарабун. За добу в області медики 459 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу швидку викликали 166 разів. 28 людей госпіталізували. За цю ніч у місті було 72 виклики, 10 людей госпіталізували. В основному люди скаржилися на проблеми зі шлунком, холецистит та гіпертонію. Про це нам повідомила старший лікар екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернополя Стефанія Душак. Станом на 7 годину ранку за добу в Тернополі народилося 9 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 дівчат і 4 хлопчики. Про це нам повідомила черговий акушер Оксана Осторожинська. Парафіяни у селі Кордишів Бучицького району готуються перейти з російської церкви до православної церкви України. Рішення про перехід вони прийняли на зборах громади. Про це розповів архієпископ Тернопільський і Кременецький православної церкви України Нестор. Також на Тернопільщині до православної церкви України перейшли дві парафіяльні громади села Трибухівці Бучицького району. В Бучицькому районі село Трибухівці, там було дві громади російської церкви, і в обох громадах вже були збори, і громада Благовіщення Пресвятої Богородиці в Товаді вирішила приєднатися до помісної української церкви, і громада Успіння Пресвятої Богородиці спочатку переважна більшість людей прийняла рішення, там деяких людей підтримали все-таки те, щоб залишитися в російській церкві, але станом на неділю, 6 січня, там вже вся громада молилася разом і було тільки одне богослужіння української церкви. Були збори в Шумському районі село Кордишів, де громада на зборах прийняла рішення про перехід до української церкви, але просто поки що ще по технічних обставинах ще це прохання не було мені передано. Сьогодні о 17-й годині в Українському домі «Перемога» у Тернополі відбудеться пластове свято «Різдвяна свічечка». Про це нам повідомив прес-секретар станиці Тернопіль Дмитро Дем'яненко. Сьогодні сотня пластунів покажуть 9 українських різдвяних віншувань. Це колядки та вертепи також водитимуть маланку. Під час заходу обиратимуть кращі вертепи акторів і актрис, які у них зіграли, костюми та страви. Почнеться дійство запаленням Вифлеємського вогню. Відкритий для всіх містян захід під назвою «Різдвяна свічечка». Метою цього заходу є показати українські різдвяні традиції, як вони відбуваються, як їх святкують. Під час цього заходу наші пластуни покажуть близько 9 різних вертепів, меланок, засівань, вінчувань. Також у нас буде виступати гурт «The Bugs and Bunny», який продемонструє свої різдвяні пісеньки. Дуже особливим буде вертеп 58-го куреня, оскільки 58-й курінь в пласті, курінь – це є групування людей за певними вподобаннями. Вони є пісенним куренем, тобто вони займаються піснями, вони співають, вони дуже гарно співають, і їхній вертеп буде наповнений дуже багатьма різними цікавими колядками, які ми майже ніколи не чуємо або взагалі не чули. Також буде досить цікава меланка від хлопчачого куреня під числом 77. Вони її покажуть в призмі сучасного світу, в призмі відносин України і Європи, України і Росії. Ми ще запрошуємо всіх містян нашого міста розділити з нами святкування Великого свята Різдва Христова. Зазначу, різдвяна свічечка – це традиційна пластова акція, що була започаткована у діаспорі у 1950 році, каже Дмитро Дем'яненко. У Тернополі 11-й рік поспіль 9 січня пластуни проводять сімейне свято «Різдвяна свічечка». І на завершення випуску про погодні умови на Тернопільщині у найближчі дні розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. 9 січня Тернопільщина перебуватиме під впливом антициклону. Тому 9 січня істотних опадів ми не очікуємо. На дорогах збережеться ожелетиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 12 до 17 градусів морозу. Дні будуть в межах 3-8 градусів морозу. Це вся інформація на цю годину. Зустрінемось о 13:30.